Так. Пішов, так, пішов, запад пішов. Доброго дня, дорогі друзі, дорогі кобилячани, з вами знову Ігор Філоненко, газета «Ехо». Знову ми ведемо свій репортаж, вибачте, важко говорити, тому що сморід стоїть страшенний. Ведемо свій репортаж з берега річки Кобилячок. Перший репортаж з цього місця вийшов рівно місяць тому назад, на Великдень. Зараз у нас сьогодні, дай Бог пам'яті, вже 17 травня. Ну, я чогось думав, що після виходу відеорепортажу якісь будуть дії з боку кобиляцької влади адекватні. Але дій немає, додавалося тільки воні. Труп корови як лежав, так і лежить. І от у мене в зв'язку з цим виникає така алегорія. Дохла корова як символ нинішньої кобиляцької влади. Взагалі-то, в принципі, це питання вирішується на протязі 5 хвилин. Василь Васильович дзвонить Сергію Михайловичу, дають команду Сергію Володимировичу. Все це тихенько возять, вивозять, грузять, вивозять і закопують. Ну, але я так розумію, що без Віталія Володимировича тут це питання вирішити неможливо. Ну, але якщо буду дзвонити Віталію Володимировичу, він то вирішить. Але за що тоді Василь Васильович отримує зарплату? Ну, вже, вибачте, ну, вже слів інших немає.